Доброго інформаційного дня. Ми зразу розпочнемо з того, що наша кореспондент, яка цілий день відстежує, а сьогодні мав бути день багатьох судових рішень, Валерія Павленко, наш кореспондент, вона перебувала на різних судових засіданнях у справі Павла Шеремета і зараз нам розповість, і що ж нового встигли з'ясувати в судах, і що сказала нового нам по цій справі українська Феміда. Валерію, вітаю. Вітаю, Романе. Отже, власне, з приводу того, що щось нового, тут поки що нам нічого не сказали, нічого не повідомили. Зараз ми перебуваємо, власне, вже поблизу зали судового засідання. Тут в коридорі збираються і вже від ранку, насправді, зібралися побратими, друзі, товариші Юлії Кузьменко. Адже зараз саме ми перебуваємо у судовому засіданні, умовному, насправді, судовому засіданні Юлії Кузьменко, і зазначу, що поки що ми все ж таки чекаємо ту групу прокурорів, яку ще орієнтовно о 2-й годині дня пообіцяв сюди прислати генеральний прокурор України Руслан Рябошапка. Утім, досі вже 4-та година дня жодних прокурорів ми тут не побачили. Ні ми, ні ті, хто зараз тут з нами перебуває. Зазначу, що зараз усі присутні, які є у приміщенні суду, вони спостерігають за прес-конференцією саме адвоката Юлії Кузьменко, яку він надає у прес-центрі видання «Уніан», і зараз всі спостерігають, власне, там він розповідає про докази, які надходили від Міністерства внутрішніх справ, від доказів, які надавали ще раніше під час судового засідання у Печерському суді група прокурорів, і зараз всі чекають, ну, власне, тих прокурорів, які мали би сюди завітати. Утім, ми їх не бачимо. З приводу самої ситуації, вона тут насправді дуже спокійна. Жодної штовханини, жодних суточок, нічого немає. Всі очікують будь-якого рішення, яке станеться подальшому. Зазначу також, що сам адвокат Юлії Кузьменко, він наголошував на тому, що сьогодні він буде чекати саме судове засідання та його продовження. Якщо ж все ж таки з'явиться ця група прокурорів, після він сказав, що відразу з прокурорами вони завітають до головуючого судді для того, щоб клопотати про продовження судового засідання. Утім, поки що їх немає, а отже і немає продовження саме судового засідання, яке ми очікували. Тим зазначу також про ранішнє рішення колегії суддів. Вони вирішили, що перенесуть судове засідання у справі Юлії Кузьменко на 24 грудня. Поки що це вся інформація, якою ми володіємо, і відстежуємо події, які змінюються. Дякую, Валерію, за подробиці. Валерія Павленко, наш кореспондент, яка сьогодні разом зі всіма в очікуванні нових відкриттів української Феміди. Тим часом я привітаюся в нашій студії з редактором відділу політики газети «День» Іван Капсамун до нас завітав. Доброго дня. І офіцер запасу Валерій Прозапас. Доброго дня. Добрий вам. Вечір. Зразу давайте почнемо з цієї резонансної справи. Я знаю, що ми втрьох разом з вами, які захоплюються ультранаціоналістичними ідеями, культивуємо велич арійської раси, зазвичай тоді беремося за російських кореспондентів, які до нас приїжджають в Білорусь, правильно? З Білорусі. От на вашу думку, що все це означає? Одну справу просто сторона держзвинувачення не з'являється, інші просто, як бачите, тягнуть, та? Тобто не можуть навіть сказати первинні, як то кажуть, первинну ознаку злочину видати адвокатам на руки в вигляді якогось папірця хоча. Ну, це, власне, знаєте, дуже дивно, коли прокурори не з'являються, тому що до цього вони виходили на всю країну, фактично робили шоу, приходив на це шоу сам президент, що є також дещо перебільшення. І тут раптом прокурори не з'являються. Тобто, заради чого тоді все це було робити? Тобто, перший висновок – це шоу. Зараз вони самі ж не приходять на засідання, і це свідчить, і можна зробити другий висновок – доказова база. Тобто на сьогоднішній день це поки підозри з боку правоохоронних органів, але навіть їх вони не можуть переконливо довести в суді і переконати в тому числі суспільство, а найголовніше суд, що ці люди винні. Якщо вони їх звинувачують. А вас не переконав заступник міністра внутрішніх справ?
Бо нашого друга, журналіста і блогерів, в тому числі, запросили міністерство. Працював з ними ніхто інший, як Антон Геращенко, заступник міністра внутрішніх справ, і пояснив вам всім, вам і нам, що вагати Крісті ще круче закручено все по сюжету, і не стикуються всі версії. А все одно в кінці дізнаємося, що садівник... Вони можуть пояснювати все, що завгодно, але це має бути доказова база, і це має бути дуже серйозно. Те, що вони наговорили, це ще треба довести в суді. А тут виникають зараз купа запитань, в тому числі, коли сьогодні виступають захист і надають різні інші дані, там, де перебували їхні підзахисні, або чи були вони, наприклад, знайомі, з якого часу вони познайомилися. Адже цю всю групу їх звинувачують фактично в тому, що вони їх діяли як угрупування. А виходить так, що вони дехто, ну, принаймні, як зазначає захист, вони познайомилися взагалі там за кілька місяців чи дуже короткий час мали контакт. Ну, а декому, як, наприклад, подружжя Грищенки взагалі, це довгий час нав'язують і тепер не знають. Потім ще один дуже важливий момент підкреслю. Навіть це і самі правоохоронці з МВС кажуть про те, що вони не мають дані відеозапису з 4 камер. Тобто вони свій час знімали ці відеозаписи разом з СБУ. І виходить, що зараз СБУ або не надає ці записи їм, або що там відбувається, у нас велике питання. І самі ж кажуть про те, що на цих 4 камерах це основні записи. Угу. І цих записів вони начебто не мають. Тобто дуже багато запитань. Пане Валерій, ну, тепер ви прокультивуєте велич арійської раси і поясніть, що ви за тим всім бачите? Я бачу за всім цим не Агату Крісті, а Франца Кафку. І я думаю, що наш шановний пан заступник міністра, він свідомо так увагу суспільства перевів з одного письменника на іншу письменницю. Тому що насправді, якщо називати речі своїми іменами, за 2 останніх тижні постав той факт, що Україна не є правовою державою. Крапка. Ми і до цього це знали? Просто... Настільки відверто перші особи держави не нехтували законом. А сьогодні, як на мене, була остання крапка, коли не з'явилася сторона обвинувачення. І, вибачте, тепер люди, які жодного відношення до криміналу ніколи в житті не мали, вони ще проведуть якийсь час в СІЗО. Ви маєте на увазі сержанта, чинного службовця сил спеціальних операцій, вашого колегу, як так кажуть, брата Ігнам, Ріфмастера. Ріф сидить, тому що сьогодні апеляція не відбулася, бо просто не прийшли. І, до речі, оця дівчина Дугар теж, я так розумію, що не відбулося засідання, людина сидить під домашнім арештом. І тепер вона просидить кілька зайвих тижнів. Все, крапка. Ми можемо перемусолювати зараз оці підробиці, але факт є. Президент освятив незаконні дії своїх призначених, своїх найвищих силовиків, які не змогли довести факт прямий причетності будь-кого з цих людей до цього злочину. А от подивіться, тут дуже цікавий момент. Тобто президента запрошують на брифінг слідчих, так? Я вже не говорю, що там за участі міністра і генпрокурора, що вже це є питанням. І він абсолютно не нервує. Ви ж дивилися, я 2 рази передивлявся, переслуховував. Він спокійно слухає, хоча, як маючи першу освіту юридичну, він добре розуміє, що на цьому етапі, а в його статусі, а він є в статусі президента, тобто інституції, він фактично втручається в тиск, на, як мінімум, на слідство, як мінімум, на майбутніх суддів, теж є своєрідний тиск. Він це добре знає і спокійно сидить. А сьогодні, коли провалили його закон про гральний бізнес, президента порвало. То я припускаю, а ви мені зараз мене розвійте, мої сумніви, що він був в курсі, що має бути на цьому брифінгу, і спокійно на нього йшов. Він грає ще роль людини зі стадіону. І якщо когось здивувала його поява на цьому брифінгу, мене ні. Тому що за кілька тижнів до того на тій прес-конференції 24 години, чи скільки вона там йшла, він сказав чітку фразу, що вийдіть на вулицю і спитайте там у людей, хто хоче, кого вони хочуть посадити. Тобто він продовжує діяти в цьому мейнстрімі. Забуваючи, що він же не кандидат в президенти, який не буде відповідати за свої слова, а вже президент країни і вже більше ніж півроку, і він же має відповідати за свої дії. І те, що він зробив, вийшовши на цей
брифінг – це все вже колись було. Це гірше, ніж злочин, це помилка, яку йому ще дуже суттєво аукнеться, тому що тепер ці люди, які зараз під підозрою, вони звернуться до міжнародних судових організацій, і вже сам факт появи президента на цьому брифінгі одразу незалежними міжнародними організаціями буде розцінений як тиск на судові органи. Ну, Антоненко, він же ж РФ-мастер вже звернувся, так? Правильно зробив. Заявою про знищення достоїнства честі, підрив репутації, так, з боку трьох силових структур, ну, тобто президента, генпрокурора, міністра. Я додам, я погоджуюсь, що це є певним чином тиск на слідство, що однозначно можуть використати європейських інстанцій. Але поява президента, і коли ви запитуєте про те, що він дещо спокійно це сприйняв, я думаю, що однозначно йому було відомо більше, ніж це було відомо суспільству. Я нагадаю, до речі, що він в липні місяці заслуховував силовиків саме по цьому питанню і збирали в офісі президента тоді всіх журналістів. І знову це робили частково піарно, де заслуховували доповідь правоохоронців саме по цій справі. Я також був присутній як журналіст. Там, до речі, піднімав питання про справу Гонрадзе, відому в Україні. Тому що також вже буде майже зараз 20 років, як вбили журналіста. Я підняв перед ними це запитання, про що президент на той час, ще не маючи, як він виразився, власного генпрокурора, що він буде докладати зусиль для того, щоб розслідували і цю справу. Але разом з тим, же, коли під час прес-марафону цього довжелезного, я знову поставив йому питання про цю справу, коли він вже має свого генпрокурора, але як бачимо, ніяких результатів по справі Гонрадзе немає. А тут однозначно це є частиною піару. А чим це все закінчиться? Тому що воно дуже глибоко зайшло. Якщо ми в наступній серії будемо дивитися, чи треба нам всім перечитувати Агату Крісті, чи Франца Кафку, бо в мене таке відчуття, що навпаки, треба Бекета і Іонеску вже читати, тобто час вже підійшов. Чим це все закінчиться? Ця вся гучна справа, яка розвалюється, ще не добравшись навіть до зали суду. Це однозначно точно закінчиться тим, що довіра до правоохоронних органів ще більше впаде. Оце найбільша проблема, те, що я сьогодні бачу, це саме низька довіра до правоохоронної системи. І коли вони влаштовують чергове шоу, яке може завершитися пшиком, це ще раз доведе те, що ця довіра, яка і так знаходиться дуже низько, вона ще більше впаде. І це головна проблема. Я, до речі, недаремно зараз зверну увагу, як по-різному емоційно відреагував президент, якого втягнули із справу вбивства Павла Шеремета. І от, наприклад, вчорашні події в Верховній Раді, ми вже їх згадали, так? Тут якраз емоції зашкалювали. Президент дуже різко відреагував на провалений законопроект про гральний бізнес. А ми розуміємо, що це сотні мільйонів, а може мільярдів. Хто його знає, так, з цими ігровими? І він фактично сказав, що вчора Верховна Рада провалила ухвалення закону про легалізацію грального бізнесу. Ми знаємо, хто за цим стоїть. Не хочете грати за прозорими правилами? Так? Давайте по-іншому. Від сьогодні негайно закриваємо всі гральні зали. Думайте, так, сказав президент. Це була вже окрема річ. Ну, сказав, а я так і не зрозумів, так, а хто стоїть, як вважає президент. Я знаю, хто стоїть, так як я вважаю, а кого вважає, що президент стоїть. Це дійсно дуже дивно, тому що це взагалі за Конституцією не парафія президента. Це мають вирішувати зовсім інші державні органи. Це має вирішуватися в парламенті, на рівні експертів, щоб виконувалися закони. Тобто, знов-таки, ми можемо зараз проговорити до ранку і не зрозуміти сенсу цього втручання президента в ці справи. Але, згадайте, кілька тижнів тому, знов-таки, опубліковані були записи, там, де його давній друг, народний депутат тепер Юзік, я Качерніков, здається, його прізвище, він в розмові з поліціянтом Криворізьким піднімав питання, називав прізвище Арахамії, піднімав питання якраз грального бізнесу. Оце дивно. Тобто ми зараз з вами спостерігаємо боротьбу бульдогів під ковром, боротьбу різних груп, знов-таки, з втручанням президента, який по своїм посадовим обов'язкам і конституційним не має туди втручатися. От подивіться, з одної сторони такі речі має регулювати виконавчий гілка влади, тобто уряд, а вже правоохоронці реагувати, якщо є порушення саме процедури, як має працювати це. А правила ухвалити має Верховна Рада. Звичайно. Але на даному етапі беремо три складові, так? Президент нервує,
Юзік з пацанами рішає з міліціонерами. Другий і третій, ми завжди знали, що цей неіснуючий ігровий бізнес, який є кожен 100 метрів навіть тут в Києві, та, це завжди була парафія кришування саме мінтів. Тих старих. Та, я не знаю, як за нової пореформованої поліції, але ми так завжди знали. От в цьому бермудському трикутнику, якщо нервує президент, а Юзік за тим аж до Кривого Рогу їздив з хлопцями, то що це означає, ця гра? Бо законопроектів було, крім цього головного, що було альтернативні. Я скажу одну фразу і передам слово своєму товаришу, тому що тут багато казати немає про що. Ми знову з вами спостерігаємо примат інтересів особистих над інтересами держави. Угу. А ви як вважаєте? Але тут, дивіться, в цій ситуації автоматично виникає питання. Якщо досі була така ситуація, а чого ви досі не... От сьогодні, вони з помпезністю заявляють про те, що вони йдуть закривати всі оці лотереї, казино, нелегальні. Так, а досі вони що, легально діяли? Тобто, ні. Уряд діє з вересня місяця, президент діє з травня місяця. Чому ви раніше, наприклад, не побігли закривати ці нелегальні всі установи? Останній рік їх, до речі, кількість збільшилась. Це ті, хто стежить за цією темою. Я не можу говорити про всю систему, але для експерименту, щоб говорити фахово, в одну із таких, знаєте, там написано мегалот, ігролот, все якесь там лот. Я зайшов, так, там якась перелякана така дівчинка, яка зазвичай в нічних клубах з канабісом зустрічає при вході. Каже, я хочу вибити пару державної лотереї. Національний оцей вибити собі. Вони бігали півгодини, шукали апарат цей, він виявляється навіть не підключений. Ну ви ж самі розумієте, що стоїть ігрові зали зовсім не для того, щоб ось так вони працюють. Це на відкрито. Це все добре знають всі, в тому числі і правоохоронці, які це абсолютно було все відомо і досі на сьогоднішній день все відомо, але вони це не пресікали, значить вони це кришували, виходить. Більш того, я тут погоджуюся, дійсно, суть насправді в парламенті того, що не що відбулося. Про те, що були різні законопроекти різних лобістських груп. І ні одній з лобістських груп не вдалося зібрати голоси за свій законопроект. А справа стояла на сотні мільйонів, бо це ніби переліцензування. Перерозподіл ліцензій пропонувалося скоротити, відповідно вартість ліцензії, а отже і виручка з того всього на основі, як то кажуть, ігроманії, це ж майже як наркотрафік по грошах. Плюс так. Там же, дивіться, там не стояло питання насправді, щоб дійсно створити якийсь там зразок легального цього бізнесу за західним зразком. Там ці законопроекти все одно зберігали оці лазейки, які на сьогоднішній день діють. І тобто, навіть якщо зараз на кожному кутку на вулицях існують нелегальні ці казино, після їхнього законопроекту, принаймні, могло вже діяти легально. Тобто це не вирішення все одно проблеми. Спеціальні зони створити, що в цю групу українські, а давайте зробимо свій український Лас-Вегас, ми вже це чуємо так казав президент, 10. Але я хочу зазначити ще один момент, тільки що згадав. 8 грудня 2014 року міністр внутрішніх справ Арсен Аваков написав пост, в якому зазначив, що міліція розпочинає боротьбу з нелегальними казино. Ну, дивіться, це нас вже повертає нас тепер знову в літературу. В 1984 рік ми завжди воювали з Остразією. Розумієте? Тобто вони взагалі вважають людей за акваріумних рибок і знову розпочинають ту боротьбу, яку вони мали завершити 6 років тому. 20 грудня, ми пояснимо зараз глядачам, може хтось не знає, 20 грудня міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заявив, Кабінет міністрів в п'ятницю ухвалив постанову, згідно з якою від сьогодні всі гральні заклади припиняють функціонування. Ну от це як реакція на те, що законопроект провалили і відправили на доопрацювання. Для цікавості, завтра ми проведемо журналістський експеримент і підемо реєструвати якісь лотерейки по різних ігрових зонах, які в нас тільки за спиною зараз, якби камера могла побачити в темряві, пару десятків можна знайти. Є ще події, друзі, які я хотів, щоб ви поділилися своїми роздумами. Ми недаремно дуже уважно стежили за засіданням профільного комітету, де розглядалися правки до законопроекту до другого читання щодо введення ринку землі. Так, як в народі кажуть, земельний закон. Так? І відповідно, якщо в попередніх серіях нашого серіалу ми дивилися мордобой, де депутати свободівці 8-го скликання били незацікавлених депутатів «Слуг народу» в створенні цих аграрних правил, то тепер ми отримали
нову порцію відео в новій серії. Ситуативний союз продемонстрували депутати на чолі з Юлією Тимошенко від фракції «Батьківщина» разом з партією регіонів, яка тепер називається, звиняйте на слові, ОПЗЖ. Відповідно, два яскравих ОПЗЖисти Нестор Шуфрич, і зрозуміло, що Ілля Кива – новонавернутий ОПЗЖист, який пообіцяв голову комітету, якого він звинувачує, що саме він лобіює схему аграрного бізнесу. Він його пообіцяв там порізати на кусочки і з'їсти якось. Я так зрозумів, що так воно має все відбуватися. Ну, ми не сильно в творчості творення шашликів Іллею Ківою знаємо, але давайте послухаємо оригінал, так? А от тоді ви нам розкажете, що за цим, за цією серією стоїть. Я как гражданин и патриот защищаю интересы своей страны и своего народа. Это не работа комитета, это всего лишь шабаш. Шабаш вурдалаков, которые пытаются ночью украсть единственное достояние украинского народа, а это землю. Поэтому и позиция наша была такая. Мы должны были хоть как-то противостоять этой вакханалии, понимаете, вот этому бесправовому беспределу. Юлия Володимировна дала команду «Опоблоку» блокувати. Я підійшов для того, щоб закрити керівника комітету, для того, щоб він міг продовжити засідання. Королевська почала мене витягувати, вони набігли і почали кричати, що я б'ю жінку, і почав він кричати, що він буде різати мене на частини і буде мене їсти. А після цього він почав вже бити Шуфрича. Бити своїх, щоб інші боялися, він бістрогано від Ківи. Ну, це окрема історія, але у нас в студії немає жодного психіатра, тому і запитую, пане Валерій, що за цим всім стоїть? Ми розуміємо, що це чутливе питання, але що за цим всім стоїть, саме за такою формою? Ну, народ хотів шоу, він отримав шоу. Тільки я дуже сильно сумніваюся, що в таких умовах може бути прийнятий, не то, що прийнятий, а навіть розроблений реально закон про відкриття ринку землі, який би став приносити користь нації. Добре, а що би ви робили на цьому місяці? З другої сторони, ви раніше взагалі закривали такі засідання, вони були закритим, так? А тепер ніби відкрите засідання, що б ви робили на цьому місці, коли вам приносять от цілу стопку паперів, порівняльна таблиця, було в законі так, а от з правками буде виглядати так. Біля кожної правки, яку ще навіть не встигли озвучити, вже стоїть напис «Ухвалена, провалена». Тобто вам приносять набір паперу про те, що шулерство вже відбувається. Булося. Ваші дії, що ви будете робити? Звичайно. Ну, на жаль, а може на щастя, я не народний депутат, але, мабуть, в таких умовах я би теж намагався не допустити беззаконня. Хоча, звичайно, не такими методами, як Ківа. Тому що, думаю, що є інші методи. Все ж таки, от як ми не лаяли попередній парламент, але там приймалися теж дуже багато таких стратегічних речей, навіть зміни Конституції, які діють реально і зараз, і ми такого неподобства не бачили. Просто, знов таки, однією фразою, інтересів держави тут немає. А от реально ситуація така кінематографічна. З одної сторони, абсолютно вчинення якихось протиправних дій з тими порушенням закону про регламент як мінімум, правильно? Коли порушується процедура розгляду законопроекту, внесення правок, це те, чим має займатися законотворець. З одної сторони є одне правопорушення, з другої сторони є ось це в шоу, в якому полум'яний представник фракції «Батьківщина», яка перебігла до партії регіонів, так, разом з Юлією Тимошенко, як старі подружки розкидають законопроекти. Нестор Шуфриджі стає від свого співкамерника, хотів сказати, та співфракційника Іллі Ківи. Ну, нема позитивних героїв жодної сторони, а при цьому питання більш ніж чутливе. Ну, звичайно. Ну, щодо поведінки, на жаль, ми спостерігаємо абсолютно стару таку картинку. Звичайно, сьогодні, можливо, ще більше шоу, але ці традиції отакої поведінки взагалі в парламенті серед депутатів, коли порушується регламент, коли там кнопка давлять, коли вони штовхаються, щось комусь не дають приймати, це завжди, на жаль, було у нас в парламенті. Сьогодні, після того, як здавалося, парламент оновився як ніколи досі в незалежній Україні, все одно ми спостерігаємо таку картинку. Ну, звичайно, тут
тут влаштовують це шоу, зокрема, і ті старі депутати, які вже давно були в парламенті. Це все однозначно не на якісне прийняття рішення. Щодо питання самої земельної реформи, ми ж прекрасно розуміємо, що це надсерйозне питання так, взагалі для країни. Продавити, власне, ще вчора, воно ж так, під тиском зникло. З одного боку, виникає питання до цих старих політичних сил. Якщо вам щось сьогодні не подобається, то ви раніше були в парламенті, ви раніше були, багато з вас були у владі. Чому ви не проводили цю земельну реформу? Це перший момент. Другий момент. Якщо взагалі суті цієї реформи, ви знаєте, вона є дуже серйозною, навіть якщо заглибитися в наші певні такі ментальні історичні питання. Тому що Радянський Союз загнав всіх в колхози. Через голодомори вбивав українці приватного власника. Так, тому при цьому сьогодні... забравши саме приватну власність так, на землю. Так, і тому сьогодні це надчутливе питання для українців. Розумієте? Вони дуже боляче це сприймають і тому по соцопитуванням виступають проти продажу землі. Так. Хоча в соцопитуванні показує якраз власне таку постсовкову шизофренічність українців, бо з одної сторони приватну власність ніхто не скасовував, а з другої сторони колгоспний синдром руками в різних комуністично налаштованих Київ та інших героїв доведено до точки кипіння. На цьому мусимо поставити три крапки, подякувати вам за аналіз. Іван Капсамун, редактор відділу політики газети «День», дякую вам. І дякую. Офіцер запасу Валерій Прозапас, за ваші роздуми також дякую вам за увагу. Після новин продовжимо.